Великий куш. Одразу ціле містечко в Іспанії збагатіло перед Різдвом на понад 700 мільйонів євро. Мешканці розділили між собою лотерейний виграш. Кожному перепало по 400 тисяч. Тож, подивімося на ці щасливі обличчя. Цей виграш для містечка Гранен – справжня революція. Він у 700 разів перевищує річний бюджет муніципалітету. Городяни жартують, невдовзі на вулицях стоятимуть розкішні авто, а будинки виблискуватимуть розкішшю. Я погашу всі борги і накуплю родині подарунків. Мій коханий безробітний, я теж не працюю, ця лотерея просто нас врятувала. Синові допоможу. Лотерея визначила все моє майбутнє. Лотерея «Ель Гордо» найбагатша у світі. Вона працює так, що приз отримує не один переможець, його ділять між багатьома людьми. Тому чимало іспанців об'єднуються в групи і скуповують десятки білетів, щоби мати більше шансів на перемогу. Максим Плоткін, інформаційна програма «Событія».